вас в ефірі програма «На часі». І сьогодні у студії спілкуємося із головою Матиєвецької об'єднаної територіальної громади Петром Книшуком. Петро Васильович, вітаю вас у нашій студії. Для глядачів скажу, що саме сьогодні, рівно 2 роки тому, в громаді провели першу сесію, депутати зібралися, і фактично з того моменту громада почала існувати. Отже, як все починалося і що змінилося за ці 2 роки? Такий собі невеличкий звіт ми зараз і зробимо. Давайте спочатку, так? Як все починалося? Щиро дякую, шановна Тамара Михайлівна. Я радий вітати вас, шановні краяни, перед день Нового року. Сьогодні виповнюється 2 роки, як створена наша громада і відбулась перша сесія Матиєвецької об'єднаної територіальної громади. В свій час я повірив в децентралізацію, тому що я побачив, що децентралізація дає можливість поміняти життя у наших селах. І тому я вирішив очолити Матиєвецьку об'єднану громаду. Я все життя в сільському господарстві. І тому бюджет, місцеве самоврядування для мене було трошки незвично і трошки непривично. Але завдяки людям, завдяки депутатам, завдяки колегам по роботі нам вдалося все добре зробити. Що найважче було для мене, як голови? В першу чергу, найважче було підібрати відповідні кадри, підібрати апарат сільської ради, тому що це було непросто. За декілька днів створити бюджет, прийняти бюджет – це було надзвичайно складно. І наскільки я усвідомлюю, голова об'єднаної територіальної громади – це набагато важче, чим голова районної державної адміністрації, чим голова районної ради. А чому? Тому що голова об'єднаної громади все починає з нуля. З чистого практично аркуша паперу. Коли приходить на роботу голова адміністрації, він дещо поміняв там. І все це йде накатана система, всі кадри є, все знають, все це працює. Так само голова районної ради. Він прийшов, всі кадри в нього є, дещо поміняв, дещо поправив, і робота пішла далі своїм шляхом. А це є не так. Так, це треба громада собі... Тобто з самого початку, мало того, довелося ж формувати відділи, управління, які є, скажімо так, в кожному районі. Тобто це освіта, культура, правда, медицину, Ми зразу взяли в громаду і освіту, і культуру, і соціальний захист, і спорт. Ми через 8 місяців взяли медицину і вважаю, що це правильний був крок. Тому фактично всі ці галузі зразу опинились у об'єднаній громаді. Як ви починали? Який бюджет ви мали на той момент на старті і на що ви розраховували загалом? На старті ми мали бюджет 29 мільйонів. В основному це була субвенція, медична субвенція, освітянська субвенція. Наші кошти в перший рік були заплановані на рівні 4,5 мільйона. Тобто це ті, які можна було потратити на розвиток, так? Ями залатати і так далі. Які можна було зібрати і фактично які потратили на громаду. Але нам вдалося зібрати перший рік 8,5 мільйона власних доходів. Від 29, значить 8,5 – це фактично були наші кошти. Це бюджет розвитку, можна так сказати, так? Ну, це на все. І треба було і бюджет розвитку, і резервний фонд, і, значить, і на зарплату технічним працівникам, і на оплату газу, і на світло. Життя громади. Перші місяці, з якими труднощами ви тоді зіткнулися? Я пам'ятаю, просто що ще якось не налагоджені були ці механізми, навіть співіснування громади і влади на верхах, так, бюджетні ці стосунки, скажімо так. Ну, бюджетні відносини в нас були налагоджені зразу.
Фактично тут не було ніяких проблем. Нам приходила вчасно освітянська субвенція, нам вчасно приходила медична субвенція. Ми відповідно це розпоряджались, відправляли кошти на медичну субвенцію на вторинний рівень, це на центральну районну лікарню. Займалися соціальним захистом. Зразу треба було створити декілька програм. Програм, зокрема, це програму для інвалідів по зору і для інвалідів по першій групі інваліди. Угу. Крім того, треба було зробити комплексну програму освіти, комплексну програму культури, програму «Власний дім», програму житлово-комунального господарства. Тобто це все розробляли ваші фахівці вже, так? Це все розробляли наші фахівці. Значить, поступово ми проводили сесії, доводилось і два пленарні засідання проводити, одну і ту саму сесію. Була важка, виснажлива праця, але все це позаду. І приємно те, що успішно нам вдалося це зробити. Я знаю, що за кожен рік орієнтовно ви реалізовували понад 50 проєктів. Тобто понад 50 17-й рік і так само десь 18-й рік. Так що це були за проєкти, які були найбільшими, які найскладнішими? Приємно хочу відзначити, що перший рік ми зробили 55 проєктів. Угу. В основному це були проєкти, в першу чергу, ми особливу увагу звернули на запрутські села. А запрутські села за роки радянської влади і за роки незалежності України вони були ображені. Тому курс був взятий на запрутські села. Що спочатку ми зробили? Це освітили не тільки запрутські села, а й освітили ті села, які є на території, припрутській території. У нас велика проблема була, я б не сказав, що вона і залишається ще на сьогоднішній день, це є дороги. За два роки ми зробили доріг 12,3 кілометра доріг із твердим покриттям. Тому що тобто асфальтований. Асфальт. Добротний асфальт такий, що він буде служити не рік, не два, він буде дуже багато років служити. Ми тому, проїхали що ми це, з громадою. Ми це були, відповідно та... все це робили. Правда. У нас є на сьогоднішній день велика проблема і була, і ще й залишається, це Дебесловська школа. Адже для кого не є таємниця, що поки що учні 1-4 класу займаються в аварійному приміщенні. Ми методом народної будови почали будівництво Дебеславцівської школи 1-2 ступені. На сьогоднішній день вже два поверхи вимуровано і вона накрита. У нас була проблема із дитячим садочком у селі Залуч. Оскільки є діти, а була тільки одна група. Тому ми розширили цей дитячий садочок. В цьому році ми його успішно здали. Тому приміщення це добротне, гарне приміщення. Тут комфортно навчатися і учням, тут комфортно проживати і займатися у дитячому садочку. Все зроблено тут і майданчик ігровий, зроблено різні скульптури. Ну, приємно там бачити, що таке приміщення є на нашій території. Велика увага громаді була створена, зокрема, майданчикам і штучним покриттям. Адже такий майданчик 10 років була основа в селі Дебеславці біля школи, і таким чином у перший ж рік там зроблено майданчик штучним покриттям. У цьому році такий майданчик зроблено в селі Пилипах. Досить великий і гарний, та і під'їзна дорога заасфальтована. Пам'ятаємо, ми були на відкритті, то насправді хороший якісний об'єкт. Гарна дорога, зупинки, ну все робиться так, як має бути. Угу. Велика робота зроблена по влаштуванню дитячих майданчиків. Це в селі Залуч, Матеївці, Замулинці і Пилипи.
Також зроблено у нашій громаді фітнес-зал у будинку культури села Замулинці. Найбільше радує те, що нам вдалося зробити капітальний ремонт Матеєвецького НВК. Він потребував адже цього, так? Освітлення в цьому НВК було 62-го року, опалення 67-го року. Фактично ми це все поміняли. Велику допомогу, велику роботу, крім будівельників, зробили тут освітяни, батьки. Це є такий, я б сказав, грандіозний проєкт, який обійшовся нам у 1,5 мільйона коштів. Ми поміняли котли газові, там були 3 котли, ми поміняли один котел на дровах, поставили. І зараз буквально перед тим, як я приїхав до вас, я мав зустріч із нашими односельчанами в Матеєвецькому НВК, і освітяни мені дякували за те, що так тепло в школі, каже. Ми ніколи не думали, що так у нашій школі може бути тепло. Палять дровами, так? Палять дровами, так. У нас ще на території громади є велика кількість і лип, і берез, і тополь. Це, як то кажуть, такі дармові дрова, де фактично треба попрацювати. І тим більше ці дерева створюють небезпеку для наших односельчан, для транспорту. Тому треба це потихеньку вирубувати. Велика робота зроблена в селі Симаківці, адже зроблено капітальний ремонт Старостинського округу. Такий самий капітальний ремонт зроблено у Дебеславцях Старостинського округу. Зроблена, побудована нова спортивна роздягалка в селі Симаківці. Робиться основа під дитячий майданчик в селі Симаківці. Велика робота зроблена по руслоочисних роботах. Багато зроблено у напрямку ремонту, капітального ремонту у наших клубних установах. Це село Кропивище, село Тростянка, Ганів. У нас практично відремонтовані всі амбулаторії і всі ФАПи, за винятком Замолинецького ФАПу. Єдиний ФАП, де в нас не проведено капітальний ремонт. Ну, в планах, очевидно, є, так? Ну, так, найближчим часом ми думаємо за це взятися. Тому що наступила, як така от, медична реформа, будуть працювати в новому році в нових умовах, і потрібно створити для наших медиків і для наших односельчан добрі умови надання медичних послуг. Петро Васильович, скільки у вас є старості? Чи задоволені ви от контактом, співпрацею? Наскільки от вони ефективно доносять проблеми свого села до вас і до депутатів? У нас на території громади працює 3 старости. Це Іван Михайлович Назарійчук з Симаківці, Михайло Михайлович Чобанюк і Роман Постовар у Пилипах, Чобанюк у Дебеславцях. Хочу сказати про те, що це є люди активні, енергійні, які мені допомагають. Ну, знаєте, дещо вони ще не знають, тому що фактично вони всі працюють не цілих 2 роки, але основне, що вони стараються. У нас є діловоди на місцях відповідні, які, як то кажуть, документацію, ті довідки, все, що необхідно, вони можуть надати в будь-який момент і необхідну інформацію. Я на сьогоднішній день, знаєте, скажу вам щиро, що я задоволений роботою наших виконавських служб і, зокрема, апарату сільської ради, тому що це є непросто. Ну, я знаю, що планку ви ставите високу, це правда. У нас є тісна співпраця з депутатським корпусом. Значить, я... А скільки депутатів, до речі, маєте? У нас є 26 депутатів. Майже як у місті. На сьогоднішній день. Є фактично добрі фахівці, працюють у освіті, в медицині, в культурі. У нас створена школа мистецтв. З нуля, де працює 13 освітян. Ага. У нас створено духовий оркестр «Водограй», якому присвоєно звання «Народний» під керівництвом Миколи Василевича. Добре працює в нас в цьому напрямку директор школи мистецтв Василь Васильович Волошинюк. Я його називаю «Залуцьким Соловейком», бо так дійсно є. Він
дуже активний, він має прекрасний голос. Мар'яна Рудковська, наша солістка оркестру, і багато інших, людей, які працюють у нашій культурі. Скажіть, а чи не пишете в якісь міжнародні, може, проекти, гранти, чи щось вдавалося залучити? У нас прийнята стратегія розвитку Матиєвецької громади. Ми зараз тісно співпрацюємо із Бартошице, із Гміною. І наш колектив їздив туди, значить, колектив художньої самодіяльності, вони приїжджали до нас, адже у нас є такий фестиваль «Пісенний водограй», який проводиться кожен рік, це на Петра і Павла. Крім того, ми робимо такі фестивалі практично у кожному селі. Це дає можливість трошки підняти рівень культури, це дає можливість підняти трошки порядок у нас в селах навести. Це сприяє. У нас є молоді, таланти, зокрема, я її називаю маленька Ляля, забув її прізвище. Вона везе, вона веде у нас танцювальний колектив. Ага. Значить, вони, і теж було, здається, танцювальний фестиваль, танцювальний, так? Що гості приїжджали, пригадуєте? Так. У нас потужно працює також центр дозвілля для молоді. Адже в цьому році ми створили центр дозвілля для молоді. Адже в наших селах ніколи не було спортивної школи, тому на сьогоднішній день в цій спортивній школі займається більше 120 дітей. Ага, тобто цей центр дозвілля десь свого роду якби спортивна школа, і так? Спортивна школа, і там можуть ще бути інші гуртки. Значить, і це також є наше досягнення в цьому році, тому що треба це все треба фінансувати, це треба мати кошти. Якщо в інших місцях закривається, а ми відкриваємо, то це є приємно. Це правда. Ми хочемо поміняти життя не тільки повністю, а в наших селах, а ми хочемо поміняти в першу чергу життя у наших школах. Угу. Ми хочемо, щоб діти займалися. Тому для них, значить, створюється в першу чергу на сьогодні, в цьому році, це нова українська школа. Це перші класи, які мають дуже прекрасне обладнання. Все це першої кошти держави, ну і половина майже коштів співучасниками є наша громада. Ми придбали сьогодні, на сьогоднішній день, біологічний кабінет, комп'ютерний клас. Ми працюємо над тим, що у замовницях була створена опорна школа. Це дасть можливість нам придбати автобуси, це дасть можливість нас оновити матеріальну технічну базу. Більше 10 класів буде створено. Все це робиться для наших дітей в першу чергу. Багато освітян на сьогоднішній день кажуть, не такі діти. Я кажу, діти завжди були дітьми. Ми повинні зробити так, аби ми їх заінтересували. Так, аби вони хотіли займатися навчанням, аби вони хотіли займатися художньою самодіяльністю, спортом. Дбаємо ми також про те, щоб наші діти були здоровими. Адже здоровими вони будуть тоді, коли в нас буде налагоджено добре харчування. Тому обід у нас фактично для дітей коштує 9, 10, 11 гривень. Це не є така велика сума і посильна сума. І дбаємо над тим, щоб харчування в нас було гаряче. Петро Васильович, я пригадую часи, коли, спілкуючись з іншими керівниками, коли вони от скаржили, що для того, щоб якісь кошти дістати, доводилось з простягнутою рукою їздити до Києва. Вам теж таке доводиться робити? Чи зараз вже бюджет налагоджений так, що якби все це відбувається в автоматичному режимі? Зараз фактично в першому році ми одержали 3,2 мільйона інфраструктурної субвенції. І ці всі кошти перший рік ми використали на дороги. В кожному селі було зроблено якийсь шматок дороги. Якийсь участок дороги, добротної дороги. Крім того, в цьому році ми одержали вже трошки менше – 2,2 мільйона. Тому в основному кошти ми витратили на дороги, а Пилипах,
550 тисяч було виділено на майданчик із штучним покриттям. Які ваші плани? Тому, бачите, децентралізація, вона дає можливість міняти життя в наших селах. Адже є кошти з державного бюджету дають. Є кошти з обласного бюджету, є кошти свої, власне. Адже у цьому році ми власних коштів вже зібрали 10,5 мільйона, і в нас буде перевиконання бюджету 115%. Тому це також буде давати можливість нашим, нашій громаді розвиватися. А цьому... область як підтримує? Значить, ну, оскільки я на сьогоднішній день є депутат обласної ради, а під кожного депутата обласної ради відділяються якісь кошти, тому, звичайно, є можливість ще залучати кошти для нашої громади з обласного бюджету. Зокрема, за обласні кошти нам вдалося придбати контейнери для сміття з екологічного фонду, нам вдалося придбати автомобіль для перевезення сміття, трактор, обладнання навісне. Тобто ви маєте вже якби своє комунальне підприємство, яке забезпечує ті послуги, тобто які для наших односельчан. З нового року ми дуже незадоволені співпрацею із фірмою «Аве». Значить, із нового року ми будемо, самі це робити, займатися сміттям. Заключено договір з відповідною організацією, куди ми будемо возити. Таким чином, все це екологічна ситуація повинна в наших селах покращити. Якщо вже говорити про плани на 2019, очевидно, що ви вже прийняли бюджет, так? Які плани, на що будуть передбачені кошти, можливо, якісь нові об'єкти будете робити? Значить, в цьому році, в наступному році, ми написали 6 проєктів. 6 проєктів написали на Мінрегіонбуд. Це є капітальний ремонт Замульнецького НВК, будівництво Дебеславцівської школи, будівництво пішохідного переходу в селі Замулинці і Дебеславці, капітальний ремонт дороги в селі Пилипи, капітальний ремонт дороги в селі Кропивище і придбання автобусів для Замолинецького НВК і для Пилипівського НВК. Це тільки які проекти із Мінрегіонбуду. Крім того, ще ми написали проект на екологічний проект. Ми його виграли в області. Це 600 тисяч коштів, 300 із обласного бюджету і 300 – це наші кошти, які будуть витрачені для того, щоб придбати прес, для того, щоб пресувати роздільне сміття, збирати і його пресувати. І плануємо ще в цьому році також писати проекти, де б нам вдалося зробити капітальний ремонт церков, окремих церков у нашій громаді. Працюємо над тими проектами, щоб вдалося нам також ще дитячі майданчики, спортивні майданчики будувати в наших селах. Ми хочемо залучити молодь, в першу чергу дітей, щоб вони вели здоровий спосіб життя. І не тільки молодь, а й дорослих односельчан. З чим ще приходять люди? Що ще бракує от в селах? Що люди хочуть? Басейну, мабуть, теж хочуть, так, як і всі. Басейну хочуть, і ми плануємо майбутнє у навчально-виховному комплексі в Матеївці, щось біля дитячого садочка, таке робити. Найбільша проблема для мене, як для голови на сьогоднішній день, і що мене найбільше болить, це болить те, що люди виїжджають за кордон. Тому хочеться їм якусь знайти роботу. Але на місці об'єднання громаді щось дріб'язкове ми можемо зробити. Великих немає. Короче. Але для того, щоб повністю зайняти наших людей, ми для цього не маємо. Тому на рівні держави тут треба розвивати підприємництво, давати, щоб люди мали можливість організовувати свою справу, організовувати кооперативи. Щоб люди не їздили за кордон на роботу, щоб вони створювали матеріальне благо, в першу чергу, у нас,
Ну, можливо, зважаючи на те, що громада активно розвивається, з'являться якісь інвестори, які, а можливо, вже є якісь пропозиції, які ви розглядаєте? У нас є деякі ділянки землі, і ми будемо в цьому напрямку працювати. У нас створено, у цьому році розроблено генплан в селі Матеївці, Перерів, Замовниці, Симаківці. В наступному році такий генплан буде зроблено в Запруцьких селах. Тому ми добре розберемося з землею, адже земля – це також є велике джерело доходів нашої громади. Тим більше, що з позамеж населених пунктів теж вже отримали. Землі нам дається 75 гектарів земель із замеж населеного пункту передано громаду. Крім того, з нового року ми будемо одержувати якісь мізер податків із лісових насаджень. Це також дасть змогу покращити бюджет. Будемо залучати інвесторів, щоб громада могла розвиватися. Скажіть, чи люди вже зрозуміли, що вони от реально вже господарі у себе в селах і на щось впливають? Є вже це розуміння і співпраця, якби бажання людей щось робити в себе вдома? Не на подвір'ї, а загалом для громади. Люди бачать те, що багато добрих справ робиться. Вони мені дуже допомагають. Це радує те. Вони підказують дещо, добрі справи підказують. Тому що тільки спільно з людьми ми можемо багато добрих справ робити. А якщо говорити, знову ж таки, про плани на 2019-й, для вас найголовніший об'єкт чи найголовніша програма, яка буде от, власне, в наступному році? Найголовніше, що буде в наступному році, це в першу чергу, ще раз наголошую, це проблема зайнятості населення. Ага, тобто ви будете максимально сприяти розвитку підприємництва і залученню інвестицій? І, значить, створювати умови для того, щоб підприємці могли оті об'єкти, які на нашій території, щоб вони це робили. Адже вони будуть робити, працювати, і таким чином відрахування в бюджет будуть йти у громаду. Безумовно. Наразі скільки мешканців ви маєте? Ми маємо 6813 мешканців. Ми маємо на території громади потужні підприємства. Це в першу чергу сільськогосподарські підприємства. Прометей, Прудгенетик, Корнич. Ми маємо Перспективу, нас обробляє поля. Ми маємо газовидобувну компанію Парі, Дельта, які сплачують рентну плату, платять нам за оренду, платять податок на доходи з фізичних осіб. У нас працює багато підприємств, які займаються деревообробкою. Це, зокрема, Ліско, Лісгосп, підприємець Брюх. У нас є будівельники, які займаються, це в першу чергу підприємство «Альбатрос», які будують, які роблять капітальний ремонт. У нас є підприємець, який займається успішно виробництвом кахелю, значить це підприємство «Теракота». Є багато підприємців, підприємець «Самуляк», хліб перерівський, я думаю, що ви всі куштували, який успішно працює і нарощує виробництво хлібобулочної продукції. Тобто, власне, це дає можливість наповнити цей бюджет громади, так? Так, використовувати його вже, власне, на добробут. Так. Ті ж дороги, чи освітлення, чи будь-що інше. Багато підприємців працює, значить, в всіх селах. Тому я щиро сьогодні, перш за все, дякую тим підприємцям, які сплачують податки, які підтримують нашу громаду. Я сьогодні, користуючись нагодою, хотів би також подякувати за добру співпрацю із районною владою. Тому що ми є сусіди і ми завжди повинні співпрацювати. Я сьогодні хотів би також подякувати фракції «Батьківщина» в обласній раді, до якої я також являюсь головою цієї фракції, адже і та сесія, яка відбувалась на території Матієвецької сільської ради, вона дала поштовх для розвитку громад. Особисто я щиро вдячний Василю Івановичу Глію, Дмитру Шлемку, голові обласної ради. Значить,
Велика робота окремим рядочком. Щиро би хотів подякувати також народному депутату Юрію Володимировичу Тимошенко, який дуже багато посприяв у нашій громаді, щоб і Матієвецька школа, і Золочанський садок, і дорога у Дебесовцях, і в Пилипах. Це також за його сприяння зроблена велика робота. Тому голова на сьогоднішній день, я б сказав, це такий зв'язуючий ланцюжок, який повинен всіх цих людей доброї волі, підприємців, депутатів, односельчан зібрати на ціле з одною метою. Так, з однією метою для того, щоб покращити, поміняти життя у наших селах. Поки що вдається, правда? Вдається, слава Богу. Та. Власне, спілкуємося з вами в переддень Нового року, новорічно-різдвяних свят. Ви маєте, власне, чудову нагоду привітати своїх краян, мешканців з прийдешнім Новим роком. Шановна Тамара Михайлівна, я в першу чергу хотів би також вас привітати. Дякую. Колектив НТК, адже колектив НТК неодноразово висвітлює діяльність нашої громади на каналі. Тому я щиро вдячний всім журналістам, всім працівникам. Я сьогодні, користуючись нагодою, хотів би всім нашим односельчанам подякувати за працю. Я сьогодні хотів би звернутися до вас, шановні односельчани, шановні мої виборці, шановні колеги, перед день Нового року привітати вас з новорічними, з різдвяними святами. Я хотів би щиро побажати, щоб на ваших устах ніколи не були сльози. А якщо були сльози, то це тільки сльози радості. Я зичу вам здоров'я, миру і добра. Я бажаю вам, щоб у ваших домівках завжди був мир, спокій, благополуччя, достаток, з Новим роком, з новим щастям. Дякую. Нагадаю, що спілкувалися ми з головою об'єднаної громади, Матиєвецької об'єднаної громади Петром Книшуком, яка, власне, ця громада відзначає 2 роки. Ми підводили підсумки того, що вже зроблено, і говорили, власне, про те, чим житиме громада у 2019-му. Дякую, Петро Васильович, вам. Дякую успіхів. Вам, Тамара Михайлівна. Побачимось у новому році. Дякую.